Міні-агроглеваха. Отримали оновлений Булат TY244 з реверсом. Потужний трактор КМ385 двигун у цього трактора. Також має хорошу базу, редукторний передній міст, рівна підлога. Важелі керування по бокам знаходяться. Повітряний фільтр, регулювання керма вниз, вверх з фіксацією, комбінована панель приладів, кольорова, примусова гідравліка, 2 додаткових виходи з одним плаваючим режимом, поперечка ззаді, підпружинене сидіння, LED-фари. Ось так, міні-агроглеваха.